Деякі інтриги і цього року, і прийдешнього просто зараз обговоримо з головою Верховної Ради. Руслан Стефанчук у нас в гостях. Я дуже цьому радий. Вітаю вас, пане спікере. Доброго вечора. Я почну з популістського питання. Дозволю собі. Чи не багато ви відпочиваєте у тій Верховній Раді все ж таки? Три відпустки на рік. Ну, якось слуги народу працюють трохи менше, ніж сам. Я б не ототожнював всіх, і це пов'язано. Слуги народу, це я маю на увазі депутат слуга. В цілому, так. А тому що, наприклад, я, як один з керівників по парламенту, вже третій рік фактично не маю ні нормальної відпустки, ні нормального відпочинку, тому це все, як говорять, зал залежить. Але я хотів би то трошки поправити, у нас немає як такої відпустки, просто робота народного депутата складається з етапів. Це робота в пленарних засіданнях, робота в округах і робота в комітетах. Просто був змінений календарний пане графік. Ми ж прекрасно розуміємо, що чартери вже гудуть. Ну, можливо, я на робочому місці. Виборчий округ уже починає окучуватися. Все, на пляжах, все може бути. Все з коктейлями у руках. Дивіться, все може бути, якщо, скажімо так, підняти голосування. Я виступав противником цього голосування продовженого. Я на робочому місці, і я думаю, що нам справді треба подумати, як зробити роботу Верховної Ради більш ефективною, більш насиченою, щоб більше якісних законодавчих ініціатив встигали проходити в парламенті. Але ви розумієте, що рішення приймає парламентська більшість. Ситуація на кордонах. Наскільки місяців лякають повномасштабною війною, з огляду на такий графік роботи, чи не може гіпотетично країна опинитися у разі агресії без законодавчого органу? З огляду на те, що деякі наші депутати, більшість, скажімо так, будуть цей час за кордоном, відверто кажучи. Ну, я відверто скажу, я одразу перед тим, як, скажімо так, ми розійшлися в інший формат роботи, зібрав голів від фракції групи, попросив них, щоб вони чітко знали, де їхні народні депутати знаходяться, і з тим, щоб вони могли у разі необхідності повернутися в Україну. Який термін мобілізації ви їм виставили? Ну, я думаю, що орієнтовно 48 годин, і люди мають бути в парламенті. Для попередження таких випадків, можливо, все ж таки повернутися до вашої ідеї дистанційного голосування. Наскільки ми близькі до цього? Знаєте, от я недавно повернувся з по Польщі, мені от просто образливо було, що та ідея, з якою от я звернувся до народних депутатів ще 2,5 роки тому, да, вона була, скажімо так, не сприйнята, а сьогодні усі парламенти Європи мають міксовану систему голосування. І в першу чергу це пов'язано з тим, що у разі небезпеки чи з боку коронавірусної хвороби, чи з боку агресії Російської Федерації, ми повинні мати невтрачений парламент. Ми зараз продовжуємо роботу над цим законопроектом. Я думаю, що він буде один з перших, який буде внесений до після нового року з тим, щоб ми справді мали запобіжник для того, щоб не втратити керованість державі. Тому що ризики наростають, і маючи сьогодні такі механізми, ми повинні створити відповідні запобіжники на законодавчому рівні. Все ж таки, давайте трошки про підсумки роботи Ради за останній рік. От успіхів більше, ніж поразок, чи тих моментів, за які може бути соромно, щось не доробили, можливо, щось не встигли. Знаєте, однозначно, будь-яка робота – це процес, і не можна нічого ідеалізувати. Бо, безперечно, є, скажімо так, перемоги, і про них треба говорити. Це і своєчасний бюджет, це і прийняття закону про локалізацію, який дає можливість підтримати українського виробника, це індустріальні парки, це питання, пов'язані з Дія Сіті, це питання, пов'язані з діджиталізацією, це питання, пов'язані з підтримкою ковідних хворих, закупівля кисню і цілий ряд інших. Безперечно, було те, що нам не вдалося цього от року зробити. Це дуже багато питань. Нам, на жаль, не вдалося завершити питання, пов'язані з децентралізацією. Ми почнемо з нього наступний рік. А, на жаль, нам не вдалося прийняти законопроект, який стосується другого етапу пенсійної реформи. Це теж буде те, чим ми будемо займатися одразу з наступного року. Ми будемо розглядати ті ініціативи, які вніс президент України. Я хочу нагадати, це множинне громадянство і економічний паспорт українця. Для того, щоб кожна дитина вже мала можливість накопичувати от собі свій економічний паспорт і до досягнення неї 18 років отримати той прибуток, який вона може витратити чи на навчання, чи на інші речі, які прописані в законі. Але просто так огульно критикувати безперечно не варто, тому що справді дуже багато зроблено. Ми повинні розуміти, в яких умовах працюємо ми, в умовах падіння світової економіки, в умовах якась причина коронакризою. І мені здається, що в умовах політичних чвар. Безперечно, в умовах внутрішніх чвар, в умовах якихось внутрішніх недовір.
І тому парламент такий, він є, але я дуже хотів би, щоб для нас пріоритетом завжди залишалася ефективність діяльності парламенту. Тому що я противник приймати дуже багато різних законів і хизуватися кількістю. Мені здається, що нам треба хизуватися якістю законодавчих актів. І тому у нас дуже багато планів на наступний рік. Що залишилось від монобільшості за результатами цього року? Дуже часто вже вам доводиться просити голоси у довіри та за майбутнє, мені здається. Ну, знаєте, як... Наскільки монолітна фракція? Є дуже багато законопроєктів, по яких ми і продовжуємо бачити 226 на табло, але є і законопроєкти, по яких ми не бачимо 226, ми бачимо там 215, 217 голосів. Але основне, що законопроєкти приприймаються необхідні для країни. А питання того, чому деякі народні депутати, які брали на себе обіцянку в програмі, не голосують, це, мабуть, питання до цих народних депутатів. Я просто ще раз от хочу нагадати от кожному з них, що кожен з нас, коли йшов до влади, підписував меморандум. І в цьому меморандумі чітко було сказано, що якщо я не голосую, я складаю мандат. Я думаю, що це було би чесно зробити, а не просто шукати якісь тимчасові прихисти для того, щоб сформувати свої собі майбутнє політичне. Це не чесно, це не порядно, і тому мені видається, зрозуміло, що треба йти більш відкритим. Ну і цього тижня знову заговорили про дострокові парламентські вибори. Наскільки це реально? Ну, я відверто скажу, що я от впродовж 2,5 років в парламенті кожного місяця чую загострення на предмет якихось питань. Знаєте, за моїми спостереженнями, як правило, після екватору парламенту, їхньої роботи, такі чутки завжди з'являються не в одному парламенті, так це в українському парламенті завжди з'являється. Що цього разу? Мені здається, що ми всі повинні усвідомити одну річ, що всі підстави для розпуску парламенту, вони чітко передбачені в Конституції України. Але всі ці підстави є лише підставами для президента. А в президента це право, а не обов'язок. І тому кінцеве рішення буде приймати президент України. І я, наскільки знаю, він не налаштований на зміну парламенту, тому що ми повинні усвідомлювати і ті загрози, які стоять на кордоні з Україною, і те, що робиться всередині, і ми повинні не втратити керованість країною. Це пріоритет. Ну і давайте вже останню крапку поставимо. Чому не дійшли у вас руки і ви перенесли на наступну сесію закон про столицю? Один із скандальних законопроєктів. Навколо нього було дуже багато списів поламано. А голосів не вистачило? Ні, чи все ж таки ви знайшли порозуміння із знаєте, от якраз, а якраз оцей законопроект разом з законом про місцеві адміністрації, це той, по якому якраз знайшли порозуміння. Тому що вони були заблоковані поправочним спамом, але я зібрав голів фракцій, і ми дійшли згоди, що вони чітко визначать кількість поправок, які будуть ставити. І це десь 200 з копійками поправок, але просто чисто часу не вистачало нам в цьому році проголосувати, а йти в новий рік з боргами, з незакритим питанням не хотілося. Тому ми перенесемо на наступний рік. Дякую вам за цю розмову. З прийдешніми вас святами. Гарних і головне мирних вам свят. Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, відповідав на мої питання.